Вітаю в етері Суспільного. Тема Дня Крим. В студії з вами я, ведуча Лариса Волошина. 99 років тому, а саме 18 жовтня 1921 року, радянська влада утворила на території Кримського півострова Кримську автономну Радянську Соціалістичну Республіку. Національна територіальна автономія кримських татар на території півострова проіснувала майже чверть століття з 21 по 1945 роки. Її було скасовано після незаконної та злочинної депортації кримсько-татарського народу з півострова. Після повернення корінного народу на історичну батьківщину національну територіальну автономію так і не було відновлено. Тож на якому етапі зараз перебуває процес створення національно-територіальної автономії кримсько-татарського народу, а також з чим пов'язані затримки в цьому процесі? От про все це ми поговоримо з нашим гостем. З нами на зв'язку вже є Арсен Жемуділов, голова правління громадської організації Кримський інститут стратегічних досліджень, а також один з членів робочої групи, яка і напрацьовувала необхідні для внесення змін в Конституцію документи. Вітаю вас, пане Арсене. Доброго вечора, пані Ларисо. Ну, питання про те, що відбувається, тому що багато років питання відновлення кримсько-татарської національно-територіальної автономії було виключно справою і біллю самих кримських татар. Але після окупації про те, що саме національна територіальна автономія має бути створена в Україні, заговорив президент України. 5 років ми чули про напрацювання документів. Потім влада змінилася, але зараз, наскільки можна судити з тих розмов, які точаться навколо кримської тематики, питання національно-територіальної автономії не проговорюється. У вас немає такого ж відчуття? Я повністю солідаризуюся із цим відчуттям. Дійсно, станом на зараз немає навіть розмов про автономію. Якщо, наприклад, попередньому президенту закидали те, що його розмови в частині створення національної територіальної автономії кримсько-татарського народу в Криму, вони розійшлись зі справою. В тій частині, що так і не були внесені відповідні проекти законів змін до Конституції України та законопроєктів, які були напрацьовані на виконання змін, якби вони були ухвалені, то станом на зараз немає навіть розмов. І треба віддати належне чинній владі, вона навіть не обіцяє. І не можна сказати, що вона не виконує своїх обіцянок. Дійсно, був напрацьований якісний документ. Він є абсолютно актуальним, він є релевантним. В його напрацюванні взяла участь низка науковців, конституціоналістів, юристів. І у мене немає жодного сумніву, що за умов наявності політичної волі сьогодні можна з цим документом працювати. Ну от 19 травня, якраз в річницю, в роковини депортації, в 19-му році з президентом Володимиром Зеленським зустрічався лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв. І він говорив з ним про необхідність, щоб від імені президента були внесені в Раду документи, а саме мова йшла про правки до статті 10 Конституції, ті наробки, які зробила комісія. Потім закон про корінні народи, а також закон про статус кримськотатарського народу. Сам Мустафа Ага говорив, що він просто передав це, але відповіді не було. 5 жовтня, це вже буквально ось, знову повідомлення. Мустафа Джемілєв просто наполягає на призначенні уповноваженого президентом у справах кримських татар. Тобто відновити цей інститут взаємодії між Меджлісом і центральною владою України. За його словами, по-перше, це необхідно відтворити цей інститут, а по-друге, він говорить про те, що немає внятної відповіді. Ані так, ані ні. Чому чинна влада, яка обіцяла бути іншою, чому вона звлікає з такими питаннями? Насправді, питання має багато складових. Давайте спробуємо розібратися.
Перше, чинна влада дійсно, можна сказати, що вона здебільшого реагує на той чи інший запит, який надходить ззовні до цієї влади. Да? І цей запит, він може бути сформований як з середини країни, так і ззовні країни, з боку тих партнерів, які так чи інакше підтримують Україну в її, наприклад, європейських чи то євроатлантичних інтеграційних прагненнях. Якщо ми говоримо про питання кримських татар, якщо ми говоримо про Крим, то ось ця друга складова в нашому випадку, на жаль, станом на зараз не працює. Да? Тобто немає зовнішнього тиску на чинний владний істеблішмент для того, щоб, наприклад, було врегульовано питання колективних прав кримськотатарського народу, для того, щоб нарешті запустились ті чи інші програми, які зараз які або не працюють, або їх взагалі не існує, щодо розвитку мови, культури і так далі. Такого запиту з боку наших зовнішніх партнерів немає, його не існує. Да? Відповідно, можна було би сподіватися на те, що буде такий запит зсередини, але і тут є проблема, тому що більшість кримських татар, вочевидь, знаходяться на окупованих територіях. Більшість з кримських татар, вочевидь, не голосують ні на загальнонаціональних виборах, чи то президентських, чи то парламентських, ні на місцевих виборах. Відповідно, немає тиску із зсередини. І за таких умов, єдине, на що можна покладатися, на що можна сподіватися, це, власне, державницька позиція того чи іншого можновладця, який сьогодні знаходиться у владному істеблішменті. Да? І за умов наявності такої державницької позиції ми бачимо певний рух. Наприклад, я можу, напевно, в позитивному ключі відзначити діяльність міністра закордонних справ, з того, що я бачу, з того, що я спостерігаю по питаннях Криму, да? Тобто це створення реально кримської платформи, залучення міжнародних партнерів до її роботи. Це такий позитивний приклад. І, напевно, я можу навести довжелезний перелік тих посадовців, які, на жаль, не проявляють такої державницької позиції. І, напевно, якщо ми говоримо безпосередньо про президента України і про Офіс президента, який формує порядок денний для першої особи держави, то це десь більше, скажімо, до цієї другої категорії, тобто до тих, які реагують на ті чи інші запити, але не створюють ті чи інші наративи самостійно. Тепер, що стосується Інституту уповноваженого президента України у справах кримськотатарського народу. Тут можна подумати і поміркувати з боку, власне, кримських татар. Не факт, що саме ця інституція має бути відновлена та її робота. Я нагадаю, що не була ліквідована і досі формально існує Рада представників кримськотатарського народу при президентові України. Абсолютно зрозуміло, чому свого часу в 2014 році новообраний президент Порошенко тоді не став співпрацювати з цією радою, тому що була невідома доля Меджлісу в 2014 році. І був утворений оцей новий інститут уповноваженого кримськотатарського, уповноваженого президента України у справах кримськотатарського народу. Це було абсолютно зрозуміло і адекватно станом на 2014 рік. Да? Але сьогодні ми всі розуміємо, що, в принципі, Меджліс встояв, він працює далі. Він працює далі саме як представницький орган кримськотатарського народу, а не, скажімо, проксі російської окупаційної влади, які виконують їхнє замовлення. Тому, як на мене, можна подумати про те, щоб відновити діяльність цього колективного органу при президентові України. Я нагадаю, що він був створений ще в 99-му році та за різних президентів, скажімо так, мав різний рівень ефективності. Ну от питанню відновлення національно-територіальної автономії, воно зазвичай зводиться до того, що це мова, це культура, тобто до якихось культурних складових. Але ж не тільки, тому що, наприклад, в умовах окупації, якщо Російська Федерація намагалася представити всю цю ситуацію як певний конфлікт між Україною і російським або проросійським населенням Криму, і от в світі є сприйняття Криму як, безумовно, української території, але, як говорив, наприклад, президент, тоді ще кандидат Дональд Трамп, але живуть там росіяни, це українська земля, де живуть росіяни, тобто такий спір.
шляхетна місія по відновленню, по збереженню унікального народу на його батьківщині – це ж абсолютно інший міжнародний наратив. Тобто кримські татари, їх статус, їх батьківщина, відновлення їх прав для України могли би стати необхідними саме в закордонному дискурсі. Чому цього не робиться? От ми з вами зараз проговорили, що МЗС прекрасно працює і відтворює платформу. Але навіть ця платформа, вона не створена як необхідність консолідувати зусилля світу для того, щоб зберегти і повернути батьківщину унікальному народу. Пане Арсене. Це чудове питання. Дійсно... Алло, чутно мене? Так, так. Дійсно прикро, що... По-перше, ця автономія не відновлюється з огляду на те, що право кримськотатарського народу на самовизначення є його природнім, невід'ємним та пріоритетним. Якщо ми говоримо про Україну як про країну із верховенством права, як про державу, яка визнає в тому числі права корінних народів, то не мало бути жодної додаткової дискусії, і ми не мали б наводити жодних додаткових аргументів за те, що ця автономія має бути відновлена. Але абсолютно погоджуюсь з тим, що сьогодні для держави України ця автономія має суто інструментальну користь. Тобто вона є корисною. Вона є не тільки правильною з огляду на право, але вона є і корисною з огляду на поточну ситуацію, на ті обставини, в яких є сьогодні Україна, зовнішньої агресії, тимчасової окупації певної частини території, в тому числі Автономної Республіки Крим та міста Севастополь. І дійсно сьогодні, коли ми в світі спостерігаємо, з одного боку, деградацію міжнародного права, як інструменту до примусу, як інструменту до знаходження певних рішень в складних ситуаціях. І навпаки, ми бачимо, скажімо так, дедалі більше запит і попит на так звану цю політику ідентичностей, тобто коли дуже важливо є, а як люди сприймають твою боротьбу? Чи вона є справедливою? Тобто не важливо, що написано на папері. Не важливо, що кодифіковано в якихось міжнародних чи міждержавних угодах. Важливо, чи люди сприймають те, за що ти стоїш, як справедливу боротьбу, чи несправедливу боротьбу. Так от сьогодні росіянам частково треба віддати належне. Їм вдається, з огляду в тому числі на стату президента США, якого наводили, довести світу, що, дивіться, можливо, на папері ми десь і не праві, але сутнісно справедливість на нашій стороні. І, відповідно, Україні дуже важко піднімати питання деокупації Криму, коли симпатії значної частини електоратів тих чи інших західних країн, чи то просто владних істеблішментах в інших країнах, коли вони симпатизують Росії. Відповідно, відтворення кримськотатарської автономії, впровадження наративу про те, що ця земля є українською, в тому числі через те, що там є кримськотатарський народ, який має право на самовизначення на цій землі, саме визначається саме в межах України, і відповідно ця боротьба є справедливою, цей наратив міг би використовуватись Україною активно на користь деокупації та відновлення територіальної цілісності країни. На ваш погляд, чому немає усвідомлення таких простих і зрозумілих речей? Це недостатньо розуміння серед тих, хто приймає рішення або радить до прийняття рішення в Києві, чи це якась протидія Російській Федерації, яка таким чином втілюється і вже всередині України? Це дуже складне питання. Насправді, у мене на нього, напевно, немає готової відповіді. Воно може складатися з багатьох складових і багатьох причин. Тобто, я не виключаю, що є люди, в тому числі в Офісі Президента, які
абсолютизують ідеї, що в принципі українці і росіяни є братніми народами, і що ось там те, що сталося в 2014 році і триває досі, це є непорозуміння, яке можна виправити. Да? І в тому числі відновлення прав кримськотатарського народу, воно може цьому завадити. Я не виключаю, що є такі люди. Друге, я не виключаю, що є люди у владному естеблішменті, які досі, скажімо так, не мають розуміння і, по суті, є невігласами у кримському питанні, і вони не розуміють, хто є кримські татари. Вони не розуміють ні аспект політико-правовий, ні аспект морально-етичний. Для них кримські татари – це чужий народ, це чужі люди, які якось себе дивно поводять, чомусь дуже симпатизують Україні, але все одно їм, напевно, не можна довіряти, тому що за ними, як правило, майорить якийсь призрак, наприклад, Туреччини або ісламського фактору, або ще якоїсь лякалки, яка не має жодних підстав в реальному світі, але в усвідомленні деяких людей, і з огляду на те, що іноді, знову ж таки, ми читаємо і бачимо, в усвідомленні деяких абсолютно недурних в цілому людей, це є реальні, скажімо так, реальні фактори, які їх стримують в тому, щоб якось сприяти і допомагати питанню вирішення колективних прав кримськотатарського народу та їхньої реалізації. І останнє, я не виключаю, що просто в цілому через інституційну, передусім, слабкість державної політики в питанні Криму. Тобто, що таке інституційна слабкість? Немає реальних інститутів, центральних органів виконавчої влади, установ, підприємств і так далі. Тобто, всі ті низки інституційної, яка могла би цілеспрямовано працювати над тими чи іншими питаннями, які пов'язані з деокупацією чи реінтеграцією Криму, через, на даний момент, в тому числі, можливо, відсутність такого сильного запиту з боку самих кримських татар щодо створення таких інститутів, відповідно, не створено в порядку денному політичному цього наративу про те, що потрібно з Кримом щось вирішувати, і в тому числі з кримськими татарами потрібно щось вирішувати. Тобто його не створено, немає цього тиску ні на народних депутатів України, ні на Кабінет міністрів України, ні на Офіс президента. Якщо ми говоримо про інституції, про створення автономії, давайте уявимо, що є заява, є рішення, депутати голосують. Що далі? Як вона мала би існувати і функціонувати? Чи можливо це в умовах окупації? Я впевнений, що вона могла би існувати як, перш за все, правовий інститут. Як правовий інститут, який би надав, по-перше, додаткові важелі для України питання деокупації окупованих територій та відновлення територіальної цілісності. Це по-перше. Друге, це правовий інститут, в межах якого кримськотатарський народ міг би більш, скажімо, стратегічно і більш планомірно реалізовувати свої інші колективні права, в тому числі на мову, на культуру, на свідомість, на національну пам'ять тощо. Все те, що станом на сьогодні не відбувається або відбувається спорадично. Тобто немає цілісного розуміння, як ми рухаємось по всіх цих питаннях. Да? Бо тут же питання не тільки в тому, що держава, наприклад, вона не робить те, що потрібне. І ми, кримські татари, ми так само не робимо всього того, що потрібно, в тому числі через те, що в нас немає розуміння все ж таки цієї системи координат, в межах якої ми рухаємось. Да? Тобто все ж таки, як ми розвиваємось далі, до чого ми йдемо, як ми туди йдемо. Наша автономія – це, перш за все, це по суті, правила гри. Для самих кримських татар в тому числі. І ми, маючи них, ми можемо більш системно розвиватись. І останнє, насправді, тут я не буду надто деталізувати, але коли запуститься
автономія кримськотатарського народу, ми не можемо станом на зараз детально спрогнозувати і виписати сценарій, але я впевнений, що реалізація автономії відкриє цілу низку нових можливостей, відкриє цілу низку нових горизонтальних, вертикальних, інших зв'язків та впливів, які дозволять і Україні більш ефективно виборювати територіальну цілісність, і кримськотатарському народові відновлювати, самовідновлюватись, відроджуватись в тому баченні, яке він собі створить. 18 жовтня з'явився пост Нарімана Джеляла, першого заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу. Він описує, він говорить про ту автономію, яка була створена майже 100 років тому, висловлює таку певний скепсис щодо того, що навіть на сторіччя буде вирішене питання з відновленням автономії. І він говорить про те, що це був результат політики корінізації більшовицької, яка тривала дуже недовго, і що навіть той розквіт культурний, який відбувся в межах автономії, мається на увазі у кримськотатарського народу. Кримськотатарський народ завдячує цим не якісь там зовнішнім умовам, які були спеціально створені, а фактично внутрішнім таким поривам, факторам, векторам. Згадується Ісмаїл Гаспрінський щодо його оцей культурного відродження, всі ці речі. Але я хочу зачитати такий момент, який, пане Арсене, я хочу зачитати ці останні рядки його посту. Ми, делегати Курултаю, кримськотатарські активісти, виходячи з глибоким усвідомленням своєї відповідальності перед співвітчизниками, перед минулими і майбутніми поколіннями, заявляємо. Перше, справжня у визнанні та інтерпретації міжнародного права національно-територіальна автономія є гарант збереження і розвитку не тільки традиційних соціально-культурних інституцій нашого народу, а й самого його, як самобутнього етносу, який сформувався в Криму, як суб'єкт рівноправних та справедливих міжнародних відносин. Далі говориться про те, що другим пунктом встановлення справжньої національно-територіальної автономії в Криму відповідно до завдань національного руху, рішень Курултаю кримськотатарського народу, є загальнолюдським, в загальнолюдському контексті, є справа честі і гідності кожного кримського татарина. І третє, адміністративно-силові перешкоджання у встановленні справжньої національно-територіальної автономії є ніщо інше, як неправомірне, абсолютно несправедливе, а в 21 сторіччі виглядає як зовсім дикунське вилучення у корінного народу його колективних прав всупереч його волі. От, пане Арсене, у вас немає такого відчуття, що це заклик до Києва? В першу чергу до Києва, з окупованого Криму. Що з цим робити? Я більше ніж впевнений, що це є заклик до Києва, а не до Москви. По відношенню до Москви навіть та жменя кримських татар, яка, можливо, і мала ілюзії в 2014 році, вона їх зараз не має. І, відповідно, це, звісно, заклик до Києва. Це заклик до саме української держави щодо відновлення кримськотатарської автономії. Це ось і є та спроба створити запит на те чи інше політичне рішення зсередини. На жаль, я більш ніж впевнений, що цей заклик він не буде почути. Не буде почути через ті обставини, про які ми вже сьогодні говорили. Да? Що кримські татари вони не голосують, більшість кримських татар мешкає на тимчасово окупованій території. Відповідно, їх на Печерських пагорбах, скажімо так, дуже погано чути. І я думаю, що цей голос так само він загубиться десь по дорозі між Кримом та Києвом. Відповідно, в даному випадку, напевно, можна знову ж таки сподіватися, те, про що я казав, на те, що ті чи інші можновладці, які сьогодні є у владному істеблішменті, вони, маючи внутрішні певні переконання щодо Криму, щодо прав кримськотатарського народу, вони візьмуть на себе лідерські ролі у впровадженні в
в тому числі кримськотатарської автономії, як реалізації права кримськотатарського народу на самовизначення. Пане У мене Арсене, в нас дійсно є мало таке сподівання. часу. Я хочу, знаєте, щоб ви мені відповіли, чи можливо створити цей тиск тут на вільних територіях, створити їх в рамках захисту прав, тобто як правозахисний рух, якимось чином все ж таки змусити владу не тільки реагувати, але й мислити стратегічно. Чи є такі можливості? Я в це не вірю. Я не бачу на це об'єктивних підстав. Я бачу на даний момент, єдину реальну можливість – це в суб'єктивному факторі. Ті чи інші люди окремі на тих чи інших посадах беруть на себе відповідальність і роблять все те, що вони мають робити, не очікуючи, що десь відбудеться мітинг або десь впадуть чи піднімуться їхні рейтинги. Дякую, пане Арсене. З нами був Арсен Джамуділов, голова правління громадської організації Кримський інститут стратегічних досліджень. На цьому я прощаюся з вами. Цю програму для вас провела Лариса Волошина. І я дуже раджу всім прочитати те, про що пише Нарман Джелялов. Тому що, на мій погляд, це такий крик про допомогу, який мав би спонукати українців до шляхетних дій. Ну що ж, я на цьому з вами прощаюся. Цю програму провела для вас я, Лариса Волошина. І я вам ще раз нагадую підписуватися на нашу сторіночку у Фейсбуці і коментувати наші дописи, наше відео і залишати свої питання, які ви хотіли би почути у розгляді наших програм. На все добре, друзі!